Чорний піар, хатки-рукавички та підкуп виборців. Громадська мережа «Опора» у Дніпрі підсумувала результати спостереження за виборчими президентськими перегонами. За 90 днів виборчого процесу спостерігачі подали 85 заяв до поліції щодо можливих порушень законодавства. Серед найбільш поширених – розміщення агітації на рекламних конструкціях та роздача друкованих матеріалів без вихідних даних. У березні біля багатоповерхівок часто фіксували роздачу агітаційних матеріалів, що відносяться до сірого або чорного піару. Подібну агітацію поширювали і у соціальних мережах. До того ж, виявляли так звані «хатки-рукавички». Приміром, за адресою приватного будинку у Кривому Розі зареєстровано одразу 43 виборці. Так само раптово виникали додаткові квартири в будинках. Такі факти теж відомі. Найпоширеніше кримінальне порушення – підкуп виборців. Спостерігачі наголошують, громадянам слід завчасно звертати увагу на наявність свого прізвища у списках Державного реєстру. Тих, хто не було, вже пізно звертатися до відділу ведення Державного реєстру виборців, але негайно, після, починаючи вже з 2 березня, звернутися до відділу ведення Державного реєстру і даний факт подати заяву, підтверджуючи документи. Також хотів би зосередити на цьому увагу ті, хто знову мають на увазі змінити місце голосування, теж необхідно їм це зробити своєчасно, не чекаючи останніх термінів. Було притягнуто особу до адміністративної відповідальності, а саме хуліганство. Він побачив намет в місті Дніпродзержинську з агітацією. Йому не сподобався цей намет, не сподобалось те, що проводиться агітація, і він фактично зірвав цей намет. Було його притягнуто до адміністративної відповідальності, накладено на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу.